Здається, що обрати iPhone достатньо легко, варто лише придбати останню актуальну версію, щоб отримати максимальну продуктивність і ефективність. Проте найсвіжіші топові функції нових iPhone'ів потрібні далеко не всім і комусь вистачить базового iPhone 13. В сьогоднішньому відео будемо розбиратися, як обрати iPhone у 2024 році. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Якщо говорити коротко, то цьогорічня лінійка iPhone 16 поповнилася новими процесорами, покращеними камерами, більш ємними батареями, а також новим інструментом AudioMix для відео та більшими екранами на Pro-моделях. А ще базовий iPhone 16 трохи наздогнав Pro-моделі завдяки новому чипу A18, оновленій на ширококутній камері та наявності нової клавіші для керування камерою. Якщо ж говорити про iPhone 16 Pro та Pro Max, то вони отримали оновлену 48-мегапіксельну надширококутну камеру, а також однакову телефотокамеру. Тому якщо ви переходите з iPhone, якому вже кілька років, то будь-яка з моделей 2024 року буде для вас великим стрибком уперед. Також варто пам'ятати, що офіційно в продажі залишається iPhone 15 та 14 за зниженою ціною. Ну і не варто забувати про iPhone 13. Різноманіття варіантів злегка ускладнює вибір найкращого iPhone для вас, тому ми хочемо допомогти вам зробити вибір. Звісно, найкращим вибором для більшості користувачів у 2024 році буде найсвіжіший iPhone 16. Він доступний у двох розмірах 6,1 та 6,7 дюйма в iPhone 16+. Вони оснащені новою 12-мегапіксельною надширококутною камерою, яка краще знімає в умовах недостатньої освітленості і може робити макрознімки. Це ще одна функція, яка раніше була доступна тільки на моделях Pro. А ще в них з'явилася нова кнопка керування камерою, яка не тільки дозволяє робити фотографії, а ще й швидко змінювати такі параметри, як зум, діафрагма в портретному режимі, керувати експозицією та інші параметри. iPhone 16 і 16 Plus отримав нову кнопку Active Button, яка раніше була доступна тільки в лінійці iPhone 15 Pro. Її можна запрограмувати під себе, наприклад, на увімкнення ліхтарика, відкриття камери або, як в мене, відкривається ціла тека з потрібними застосунками. Наразі iPhone 16 і 16 Plus ідеально підходять для більшості людей, які шукають актуальний iPhone на найближчі кілька років. А завдяки новим функціям фотозйомки, зручній кнопці Active Button і традиційно стильному дизайну iPhone 16 чи 16 Plus є найкращим вибором у 2024 році. Загалом, якщо у вас немає потреби знімати фото та відео у професійних форматах для ручної корекції кольору та детальної обробки у спеціальних додатках, то iPhone 16 точно не розчарує. Окрім розміру екрану, ємності батареї та вартості, iPhone 16 та 16 Plus є ідентичними. Нові iPhone 16 Pro та 16 Pro Max мають все, що ми звикли очікувати від щорічного оновлення. І навіть без Apple Intelligence на старті продажі вони мають багато суттєвих оновлень. Включаючи покращену автономність, більші дисплеї, сповільнену зйомку 4К 100 кадрів на секунду, нову кнопку керування камерою та інші корисні функції, які додалися разом з iOS 18. Цього року iPhone 16 Pro та 16 Pro Max мають абсолютно однакові камери, на відміну від 15 Pro та 15 Pro Max, які мали різні варіанти телефото. Розмір екрану, час автономної роботи та ціна є вирішальними чинниками при виборі між ними. iPhone 16 Pro і Pro Max – це найкращі преміальні смартфони Apple на цей час, тому якщо ви хочете отримати найкращий з актуальних смартфонів Apple, то вам точно сюди. Також приємно, що з виходом iPhone 16 базовий 15-й став доступнішим і до нього теж варто придивитися. Завдяки Dynamic Island камері з високою роздільною здатністю, порту USB-C для зарядки і передачі даних, iPhone 15 є значним оновленням для тих, хто має старіші айфони. Він доступний у двох розмірах 6,1 та 6,7 дюймів в iPhone 15+. Вони працюють на процесорі Apple A16 Bionic, а це такий самий процесор, що був в iPhone 14 Pro. Тому ті, хто мають старіші моделі iPhone, точно відчують підвищення продуктивності. Якщо ж ви користуєтесь iPhone 11 або старіше, то перехід на iPhone 14 буде для вас значним оновленням і за розумні гроші. iPhone 14 також існує дві моделі – звичайна з діагоналлю 6,1 дюйма та плюс-версія з діагоналлю 6,7 дюйма. Обидва смартфони мають тривалий час автономної роботи, високу продуктивність, міцний корпус та чудові камери. Вони вийшли у вересні 2022 року, але й сьогодні лишаються надійним варіантом з найкращим співвідношенням ціни та можливостей. Apple зняла з виробництва iPhone 13, але ви все ще можете знайти його в продажі, і це доволі гідний смартфон. iPhone 13 вийшов у вересні 2021 року,
року і його найкращою особливістю є більша батарея, ніж в iPhone 12, а також кінематографічний режим зйомки. iPhone 13 без проблем оновиться на актуальну iOS 18 і ще на кілька наступних оновлень. Якщо ви користуєтесь iPhone 15 Pro або Pro Max, то ймовірно задумувались, чи варто переходити на найсвіжіший флагман 16-ї версії. iPhone 15 Pro все ще лишається потужним смартфоном, тому вирішити, чи потрібно вам оновлювати його, не так-то й просто. Новий iPhone 16 Pro, очевидно, змінив ситуацію на ринку. В ньому більший екран, нова кнопка керування камерою, покращені можливості фото та відеозйомки, а також очікувані щорічні оновлення процесора та батареї. iPhone 15 Pro Max досить великий, в ньому діагональ 6,7 дюйма, але iPhone 16 Pro Max ще більший і в ньому діагональ 6,9 дюйма. Обидва екрани, як і раніше, з OLED-дисплеями з максимальною частотою оновлення 120 Гц та Dynamic Island у верхній частині екрану. Ну і звісно, Apple оновила процесор, тепер в iPhone 16 Pro новий чіп Apple A18 Pro. А ще новинка отримала кращу систему охолодження, тому навіть під час довгих ігрових сесій він не буде перегріватися і відповідно можна виключити тротлінг. Також Apple в iPhone 16 Pro прокачала камери і замінила 48-мегапіксельний датчик основної камери iPhone 15 Pro на модернізовану версію, що дозволило записувати відео з роздільною здатністю 4К 120 кадрів на секунду. На ширококутну камеру теж оновили. Тепер вона 48 мегапікселів, на відміну від 12-мегапіксельної в iPhone 15 Pro. Якщо ви хочете отримати максимальну продуктивність, великий екран і найкращу камеру серед усіх айфонів, то вам варто звернути увагу на iPhone 16 Pro або Pro Max. У 2024 році Apple пропонує широкий асортимент айфонів для різних категорій користувачів. Вибір смартфону залежить від ваших потреб і бюджету, хай то найновіший флагман чи більш доступні варіанти минулих років. Моделі iPhone 16 і 16 Plus є ідеальними для більшості користувачів, що шукають потужний сучасний смартфон з чудовими камерами та покращеними функціями для повсякденного користування. Якщо ж ви бажаєте максимальної продуктивності та функціональності, особливо в питаннях фото та відеозйомки, то iPhone 16 Pro або Pro Max підійдуть для вас найкраще. Для користувачів, які не потребують останніх новинок, але шукають якісний смартфон за більш вигідною ціною, iPhone 15 стане чудовим вибором. Завдяки наявності Dynamic Island та потужного процесора. iPhone 14 чудово підійде для тих, хто хоче максимальний баланс між вартістю та продуктивністю. А iPhone 13 залишається вигідним варіантом для тих, хто не бажає витрачати купу грошей і отримати надійний смартфон з сучасними можливостями. Друзі, увага! Для тих, хто додивився це відео до кінця, за промокодом iPhone 500 ви отримуєте 500 гривень знижки на покупку нового iPhone. Ну а я сподіваюся, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк. Пока-пока!